Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Маємо нехороші перечуття від багатоденної відсутності повітряних тривог в Києві. Локальні вибухи від роботи сапарів, точечні пуски без тривоги зі сторони білорусів. Більше про це пише Богдан Буткевич. Погані перечуття через відсутність тривог у Києві. І не тому, що у мене здвиг по фазі. Ні, то думаю, росіяни готуються. А ще дивляться, наприклад, Хамас, тобто на те, як навіть найкраща протиповітряна оборона гарантовано проривається дуже масованим залпом. А ще рашисти з ностальгією згадують минулу осінь, коли вони могли раз на тиждень гахнути по нам 70-80 ракет, з яких багато долітали куди треба і проривали нашу протиповітряну оборону. Буду дуже радий помилитися, але те, що Київ з 21 вересня у відносному спокою, це не тому, що вони про нас забули, чи у них там чогось не вистачає. Вони накопичують запаси, саме ракета, далі відпрацьована схема, масований запуск шахедів, які мають виснажити ППО, ну і потім масований запуск якомога більшої кількості ракет в одне місце, щоб щось гарантовано прорвалося. Вибачте, але кращої цілі за Київ я не бачу. І по кількості бажаних, знову ж таки, цілей із ідеологічних міркувань, тому що це буде сприйнято врешті як велика перемога. Надто ж, якщо буде якомога більше загиблих, ось вам і тактика Хамаса. Я все це до того, щоб ви не розслаблялися і не думали, що факт відсутності обстрілів обнадіїв є, на жаль, скоріше все навпаки. Тому так, не ігноруйте повітряні тривоги. І сили нашим прифронтовим містам від Сум до Запоріжжя, бо вони під ударами кожен день без перестанку. Раді у відповіді за Москву. Почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь на успішний контрнаступ може нібито почати завдавати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 200 ракет. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. Уночі, вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві, як і минулі рази. Це може бути лише погроза, проте реагувати потрібно. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки підняті по тривозі задіюють аж 230 пілотів та понад 30 бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот, крім того, хочуть наносити удари і іскандерами з Білорусі. Проте з літаками у росіян не все так гладко. Їх чекає наше ППО, та й самі вони уже на ладан дишать. За півтора року повномасштабної війни проти України в Росії сталося щонайменше 15 падінь бойових літаків, не пов'язаних із лінією фронту, зокрема, нібито під час навчань. Так, нещодавно у Волгоградській області розбився бомбардувальник Су-24. На думку авіаційного експерта та аналітика Костянтина Криволапа, озвучено сьогодні в ефірі телеканалу «Фрідом», безсумнівно, що не бойові втрати російської авіації триватимуть. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.